Усього 1265 державних службовців. Це обласна адміністрація, всі структурні підрозділи, районні державні адміністрації, всі структурні підрозділи. Із них 74 – це є апарат обласної адміністрації, 300 – це структурні підрозділи обласної адміністрації. Це в тому числі департамент соціального захисту, департамент економіки, департамент фінансів, ну всі-всі. Значить, плинність кадрів по області складає тільки за 15-й рік 20%. Це по області. По обласній державній адміністрації на сьогоднішній день 30%. 30%. Кожен третій звільнився. Тепер стоїть питання, чи це добре, чи це погано. Це треба ще врахувати, що в 2014 році практично ще більша частина було державних службовців звільнено. На мій погляд, ну те, що приходять нові люди і десь йде очищення, це добре. Але з другої сторони, коли людина прийшла півроку попрацювала, і така плинність кадрів, і нічого не навчилась, і нічого не принесла корисного для держави, це погано. І ще що погано, що цей підбір кадрів таким чином робили. Ми, виходячи з іншого, що якщо сьогодні оголошений конкурс, і хтось його виграв, то треба погоджувати. Із тих усіх, хто виграв, треба погоджувати. І виходу немає. Інакше людина подасть суд і виграє суд. І ще будемо платити всі судові там витрати.